Двоє братів відвідали у лікарні жінку, яку врятували поблизу селища Зайчевського. Чи не перевищила кількість миколаївців хворих на грип епідемічний поріг? Далі у випуску. Доброго ранку в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Брати Умут та Сабір Шарінови вчора відвідали Христину Пасікову, яка разом з чоловіком та сином потрапили в аварію поблизу селища Зайчевського. Христина Пасікова – жителька Херсону. Після дорожньо-транспортної пригоди 6 днів знаходиться у лікарні швидкої медичної допомоги в Миколаєві. 19 січня родина поверталась до Херсону. Ми сиділи на задньому сидінні з дитиною. І ми заснули. Прокинулись вже тоді, коли машина перевернулася і дитина плакала. І підбігли люди, і почали брати. Спробували відкрити двері, відкривали вікна, витягали нас. Люди, про яких говорить Христина Пасікова, брати Умут та Сабір Ширінови, які того дня після роботи повертались додому. На трасі зупинились, щоб зробити зауваження водієві фури, чий вантаж насіння соняшника розсипалось по дорозі, а той не виставив знак аварійної зупинки. Джип в кюветі побачили не одразу. Дитина кричить, плаче. Я спочатку подумав, що вогонь на узбіччі, його спеціально зробили, щоб погрітися, а потім побачив цей джип, Кія марка. Я цим хлопцям кажу, давайте рятувати, але вони, я про них нічого не кажу. Можливо, були шоковані. Мій брат першим скло зламав, дитину я витягнув через вікно. Коли почав брати двері, не зміг відкрити. Ми через багажник, через нього дістали жінку. Ми підійшли, був вогонь, машина вже горіла, а двері були всі закриті. Ми не могли відчинити їх. Кілька разів вдарив по склу, але марно. Витягли дитину з жінкою, а папашу вже пізно було. Але, слава Богу, вийшло, витягли і папашу вбіг. Відтягли, а там виявилось, що був газовий балон, тож їх не лише з машини, а й подалі треба було відтягти. Коли вже батька хотіли, здалося вже пізно. Вже вогонь був з газового балону сантиметрів 10. Я нижче подивився, шланг вже йде. Я сказав братові, може вже у нас теж сім'я є. Я кажу, як є. Він попросив мене ще раз ризикнути. Ми це зробили та змогли витягнути батька. Не одразу, а хвилин за півтори-дві. Сильний вогонь таки почався. Чоловіки дочекались приїзду карети швидкої та передали їм врятованих. Христину одразу направили до реанімації. Наступного дня перевели до звичайної палати. Попереду операція. У хворої важкий осколковий перелом правого стегна. Перелом, який потребує операбельного лікування. В даний момент стан хворої стабільний, компенсаторний. Триває передопераційна підготовка. Операція буде важкою та технічно дуже складною. Будемо намагатися, щоб малоінвазивною. Операцію Христині Пасіковій робитимуть наступного тижня. Валентин Цмагін каже, ходити жінка зможе вже за кілька днів після цього, а потім ще півроку – реабілітації. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай розповіла, яка ситуація щодо захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип серед населення. Епідпоріг у нас розраховується один раз на тиждень, по понеділкам ми маємо всі ці дані. І епідпоріг на понеділок 21 число не перевищував до 10%, ще не вистачало до епідпорогу. Який буде він на понеділок, наступний ми будемо знати, це 28 числа, вже там о 11-12 годині дня. Але є така практика, і вона себе оправдовує, коли в якійсь із шкіл хворіють багато дітей, то така школа закривається на карантин з відома адміністрації цього закладу. Дуже багато є випадків, коли хворіють легкої ступені тяжкості і не звертаються до лікаря, тому ці дані і не можуть увійти в захворюваність, і тоді, звичайно, підпоріг буде нижче, ніж дійсна захворюваність по місту. І на цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться вже о 12:30. А далі продовжується прямий ефір нашої ранкової програми «Новий день». Не перемикайтесь.